наші лікарі зразу всі заспокоїли, перевірили діток, перевірили стан наших діток. Кого можна було евакуйовували, підготували транспорт. Постійно з нами були наші медсестри, постійно ходили з дітками. Потім приїхали волонтери, привезли воду, певні харчі. Так що ми поки що тримаємося. Ми чекаємо результати аналізів. З нами наші лікарі і поки що чекаємо. Гостра лімфопласна лікемія – це рак крові. Хіміотерапія, переливання крові постійне. Поліна ще була... Ну, вона спала після наркозу, і був зрив такий невеликий, а потім був дуже гучний, і так стіни дуже застучали, так, і нас перевели усіх у безпечне місце. Так як Поліна була, ще ну, спала, то нас перевезли на кровать. Ми трохи були таком німного... В шокі, потім нас сюди привезли, і ми просто дуже усталі емоціонально.